За статистикою, дорожньо-транспортні пригоди, пов'язані з використанням смартфонів за кермом, впевнено входять в топ-трійку ДТП з важкими наслідками. На жаль, часом ми буваємо дуже необачні і дозволяємо собі ризикувати власним і не тільки власним життям задля того, аби відправити банальне СМС-повідомлення, продовжуючи керувати автомобілем. Сьогодні ми розкажемо про те, як зменшити ризик, пов'язаний з використанням водієм мобільного телефону під час руху. Вітаємо, це Моторманія. Отже, ситуація перша. Зараз я маю відповісти на СМС-повідомлення, яке надійшло, думаю, від мого дорогого колеги і, сподіваюсь, термінового робочого питання. І зараз я зроблю це у спосіб, яким, на жаль, дуже часто користуються водії. Я просто беру телефон, розблоковую його, знаходжу СМС, яке прийшло, і пишу коротеньку відповідь. Добре. Скоро. Буду. І відправити. Це все. Три слова в СМС – це не поема, а лише 7-8 секунд, з яких щонайменше половину часу ви не дивитесь на дорогу. А тим часом на швидкості 60 км на годину за 3 секунди автомобіль долає відстань у 50 метрів. На цій відстані може легко розміститись придорожній пам'ятник з безглуздою епітафією та облізлим вінком. Можливо, ваш пам'ятник. А це ситуація номер 2. Я знову маю відповісти на СМС, але цього разу зроблю це з використанням системи hands-free. Воспроизвести. Борщ готовый. Собака в гулянии. Чекаю. Конец сообщения. Ответить. Скажите, добавить сообщение или отправить? Добавить сообщение. Назовите нужный номер строки. Отправить. Хотите отправить это сообщение? Скажите «да» и «нет». Да. Вот и все. А зараз я їду додому. Мене чекає дружина. І вас також. Згоден. Для того, щоб відправити СМС за допомогою системи hands-free, треба значно більше часу. Але це значно безпечніше. Краще бути о 10-й годині вдома, ніж о 8-й в морзі.